Від десятка до сотні порушників комендантської години затримують патрульні у Дніпрі щоночі. На шесть акомах у Дніпрі містяни скаржаться на велику кількість мошок, що з'являються ввечері біля водойм. У Дніпрі судять чоловіка, якого підозрюють у держзраді. Грав на вулиці Варшави і опинився на одній сцені з Coldplay. В ніч 11 липня російські окупанти з ураганів обстріляли Зеленодольську та Апостолівську громади Криворізького району. Касетними зарядами поцілили по селах Мар'янське, Новосеменівка та 1 травня. З людей ніхто не постраждав. У Мар'янському Зеленодольської громади пошкоджено 4 будинки і господарчу споруду. Також зачепило худобу – це корови та свині. У Новосеменівці пошкоджено 3 будинки, там вибиті вікна. Є руйнування 2 господарчих споруд і побило снарядами трактор. На одному з подвір'їв залишилась воронка, її діаметр 3 метри і глибина 1,5 метри. По вулицям залишилось також багато воронок від ураганів. У селі 1 травня пошкоджено комбайн, а також там розбито 75 панелей сонячної електроенергії. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території нашого району, яка межує з Херсонською областю, там все спокійно і повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Ворог на підступах до району відсутній, наші хлопці його стримують і на метр не просувається ворог до наших кордонів. На годиннику майже 12-та, скоро у Дніпрі розпочинається комендантська. Разом із патрулями ми перевіримо, чи дотримуються дніпряни нічної заборони на перебування на вулицях. Правоохоронці кажуть, щоночі один патруль затримує від десятка до сотні порушників комендантської. Хтось легковажно ставиться до заборони, інші ж мають більш поважну причину бути на вулиці. Зупиняємо всі транспортні засоби, перевіряємо всіх осіб, з'ясовуємо обставини, за яких довелося порушити комендантську годину. Там вже діємо згідно чинного законодавства. Руслан каже, є певні категорії людей, які мають право перебувати на вулиці у комендантську. Це військові формування, спецкомунальний транспорт тощо. Але вони мусять показати правоохоронцям спеціальну перепустку. Пересування під час комендантської години доставляє певні труднощі для роботи патрульної поліції та інших формувань, які забезпечують порядок та безпеку під час військового стану на території нашого міста та нашої держави. Що вас змусило порушити комендантську годину? Ви заявилися аж на цілу годину. Звідки? Що? Звідки? Ну, відвозив клієнта далеко. За машину коло поломали. Клієнт. По дорозі підібрав. Ну, люди ж додому. Що? Скільки годин ви клієнта підібрали? Ну, я полчаса назад, просто машину ще треба було відремонтувати. Ну, півгодини назад ви вже порушили комендантську годину. Ви дивлячись на це, ви ще берете клієнта і... Ні, я клієнта взяв, ну, по дорозі. За 2 години нашого рейду на вулицях міста патрульні зупинили з десяток автівок порушників комендантської години. 2 водіїв перевірили на алкотестері. Результати перевірки виявилися негативними. Патрульна поліція Дніпра наголошує на необхідності дотримуватися комендантської, адже в іншому випадку вас можуть сприйняти за злочинця. Будь-яка особа, що рухається в темну пору доби і ще, як ви кажете, намагається уникнути знайомства з патрульною поліцією, це вже автоматично підпадає під підозру, тому що, можливо, особа чинила якісь правопорушення. Вам рекомендував не порушити комендантську. Тебе є там на роботу, зайву увагу, забираємо на відповідальну вону. Спасибо. Розумію. Будь ласка, допомагайте завершити свою всю справу, роботу. Олександра Фіненко, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро. З початку війни рятувальники знешкодили понад 3700 вибухонебезпечних предметів після обстрілів армії РФ. Найбільше в Криворізькому районі. Там знешкодили 2337 таких елементів. Це переважно касетні боєприпаси від систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Град» та «Торнадо-С». Наразі в Криворізькому районі ще є необстежені ділянки. Найбільшу кількість нерозірваних вибухонебезпечних снарядів знаходять на території Зеленодольської та Апостолівської громадах. Про це повідомив начальник Криворізького
Криворізького районного управління ДСНС Дніпропетровській області Олег Сичкарук. Якщо люди знайшли схожий на вибухонебезпечний предмет або незнайомий предмет, обов'язково треба зателефонувати до служби порятунку 101 або до поліції 102. Тільки фахівці можуть приїхати і ідентифікувати цей вибухонебезпечний предмет і вже потім визначитись з процедурою його знищення. Ні в якому разі не можна підходити, торкатися, пересувати, штовхати. З початку війни Росії проти України в Дніпропетровській області загинуло 30 людей. З них 8 через контакт з вибухонебезпечними предметами. На Дніпропетровщині аварійні бригади ДТЕК відновили електропостачання в 30 населених пунктах, які були знеструмлені через негоду. Про це повідомляє прес-служба компанії. Світло поновили у 4,5 тисячі сель жителів Дніпропетровщини. Нагадаємо, через негоду, яка триває з вечора 10 липня, на території області сталися масові відключення та обриви електроліній. Переважно у Нікопольському, Дніпровському, Кам'янському та Синельниковському районах. Енергетики вже відновили роботу 11 ліній та 111 трансформаторних підстанцій. Наразі знеструмленими залишаються 41 населений пункт сільської місцевості. Це понад 8 тисяч клієнтів. Аварійно-відновлювальні роботи в області планують завершити до сьогоднішнього вечора. На Дніпропетровщині через грантові програми працює підтримка малого та середнього бізнесу. Отримати грант на розвиток своєї справи можна на порталі «Дія є робота». На три програми грантового фінансування з держбюджету виділили 16 мільярдів гривень. Зокрема, гроші видаватимуть на створення та розвиток переробних підприємств, IT-сектору та старт в IT. Остання – це програми стипендій до 30 тисяч гривень. Охочі можуть безкоштовно пройти курс від Міністерства цифрової трансформації та здобути навички молодшого розробника, аналітика чи графічного дизайнера. Пройти курси айтішників зможуть 60 тисяч українців, розповіла сьогодні на брифінгу начальниця управління регуляторної політики та розвитку підприємства Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Ірина Журавльова. Ті, хто хочуть розвивати власну справу за першою програмою «Переробна промисловість», заявки мають подати до 15 липня. Переглядається бізнес-план, оцінюється його актуальність, його ефективність, як любого бізнес-плану. І за кожною програмою державою, як я раніше казала, визначена сума від і до, яку суму може отримати той чи інший здобувач. Вся ця детальна інформація є на порталі «Дія», вона відкрита. Вбив подружжя та пішов додому відпочивати. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали 45-річного чоловіка. Як встановили слідчі, підозрюваний запросив до себе сімейну пару. Між ними виник конфлікт, після чого господар схопив ножа та кілька разів вдарив ним гостей. Після витягнув тіла на сходовий майданчик та повернувся назад до квартири. За вбивство йому загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Знайдено поліетиленовий пакет, в якому знаходиться чоловічі та жіночі речі та об'єкт схожий на пістолет. Біля забору сітки рабиця знайдено штик-ніж від гвинтівки Мосіна. На поверхні ножа мається речовина бурого кольору, схожа на кров. Підготовче засідання у справі держзради відбулося сьогодні в Дніпровському суді. Розглядали справу жителя Дружківки, який за гроші здавав позиції українських військових на Донеччині. Прокурор виступив з клопотанням про арешт майна обвинуваченого, який зараз під вартою. Обвинувачений не був присутній в залі суду, долучився по відеоконференції. Я согласен. З адвокатом я согласен. Ви як підтримуєте позицію вашого захисника? Судвірно розумієте? Я заперечував проти застосування арешту майна. Це було під час судового засідання. Також наполягав на виклики до судового засідання в зал судового засідання мого підзахисного. Це те, що в рамках сьогоднішнього кримінального провадження. Щодо інших будь-яких моментів, то на часі я не вважаю за необхідне відмовитися від будь-яких коментарів. За грошову винагороду розміри 5 тисяч доларів США. В подальшому було встановлено, що цей чоловік обвинувачений за допомогою месенджерів передавав представнику спецслужб Російської Федерації відомості щодо кількісного складу та
військової техніки на одному з блокпостів в Донецькій області. Отримати грошову нагороду він не зміг, оскільки 18 березня 2022 року він був затриманий співробітниками Служби безпеки. Чоловікові за санкцією статті може загрожувати довічне позбавлення волі. Клопотання прокурора про конфіскацію майна судді задовольнили в повному обсязі. Заарештували 4 одиниці нерухомості обвинуваченого. Наступне засідання по суті має відбутися 18 липня. Цього літа дніпряни можуть спостерігати велику кількість комах. Найбільша кількість мошок з'являється переважно ввечері та біля водойм. Дуже багато мошок, всяких і комари, і взагалі непонятні, кусаються дико. Я вчора працювала, ввечері, часов в 11, світ горіло, їх просто мільйони були. Наверное, в цьому році таке вперше. От я, може, місяць назад по набережній ходила, там прям такі кучки були, прям йти невозможно було, прям так глаза закриваєш, тому що летять просто куди угодно. Дуже багато нашестів в цьому році, що це їх слишком прям. Да, вечір набережна усипана повністю. Збільшення цьогоріч кількості мошок підтверджує доктор біологічних наук Кирило Голобородько. Це комплекс 11-15 наших видів, це не які не нові види, які сюди потрапили якимось чином, це не вселенці. Наша фауна, просто умови у сучасні у водосховищі у нашому стали такі, що дали змогу їм дати такий серйозний спалах чисельності. Їх дійсно, я думаю, що більше, ніж за останні 10 років ми спостерігаємо, це точно. Причина в тому, що цієї весни не було зариблення Дніпра, личинки цих комарів мали з'їсти риби, але риби у річці наразі менше. Але зараз відсутні природні механізми відновлювання кількості риб через техногенні зміни Дніпра. Проблема в тому, що річка Дніпро в межах нашого міста і в межах майже держави не існує. Це каскади з штучно створених водосховищ. Тобто, який почав діяти з 1933 року, коли побудувалась Запорізька гребля Дніпро-ГЕС. Таким чином ми зламали всі природні механізми регуляції чисельності мешканців водойми. Останнє зариблення відбулося минулого року. Гіпотетично можу сказати, що наші риби, такі як лящ, плоскірка, плітка – це саме ті види, які їдять у цих личинок, які би впорались самостійно без нашого втручання. Вони вже довгий час не є об'єктом зариблення. І потрібно їх вводити у перелік тих видів, які штучно заребляються, для того, щоб вони природним шляхом регулювали чисельність цих комарів, мошок. За словами доктора біологічних наук Кирила Голобородько, переважно комахи не несуть шкоди здоров'ю людини. Та протягом літа кількість комах буде зменшуватися. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному. Дніпро. У Дніпрі для дітей-переселенців проводять безкоштовні заняття в одному з дитячих репетиторських центрів. Діти вчать мови, математику, історію та відвідують творчі майстер-класи. Представниця репетиторського центру каже, хочуть повернути дітей до їхнього звичного життя. Я робила ляльку, мотанку, вона торохтиці, вона оберігає, можна нею гратись, малятам. Маленьким діткам. Вони оберігають від зглазу, від негативу поганого, від щоб вона завжди поруч була, щоб тебе завжди оберігала. Діти приїздять до нас на заняття, і ми організовуємо для них по 3-4-5 уроків за один день. В нас наразі 5 шелтерів, якими ми опікуємося. В них проживають більше 300 людей, переселенців, і із них 60 дітей. І ми розуміємо, що знаходитися постійно в шелтерах – це просто неможливо. До цього ми вели заняття і, в принципі, продовжуємо вести заняття в шелтерах, але цього замало. У нас заняття в ігровій формі проходять, тому навіть влітку дітям весело, вони задоволенням займаються. Також у нас є заняття з творчості. Наприклад, минулого разу ми робили ляльки-мотанки, цього разу ми робимо взагалі ляльки гарні українські, тому діти задоволенням виконують всі завдання. Привіт, мене звати Ромаріо Пунч,
Я виступав разом з Coldplay на одній сцені і співав пісню «Океан Ельзи, обійми». Я з Чернігова, займаюся музикою з 4 років, вже все своє життя. Була маленька перерва, коли ми переїхали в Варшаву, це мене сконфузило, але я повернувся до ладу. Моє повернення до музики в Варшаві почалося з того, як я знайшов ком'юніті в Варшаві «Лампова Варшава». І ці люди досі надихають мене робити щось і не сидіти на одному місці. Я вирішив для себе, що я повинен займатися музикою весь час. Грати на вулиці – це один з таких кроків до досягнення своєї мети. Тому я грав на вулиці Варшави майже щодня. І так трапилось, що Кріс Мартін зупинився і послухав мене. Він підійшов до мене і запропонував виступити наступного дня з ними на стадіоні. Все так просто. Я спочатку був шокований від такої пропозиції, але, звичайно, я погодився. Взагалі, перша пропозиція до мене надійшла, що я буду розігрівати концерт, буду виступати перед Coldplay'ями, і потім вже наступним текстом до мене прийшло, що я буду співати разом з ними ще додатково. Ми зустрілися перед концертом, відбулася маленька репетиція. Коли я був з ними на одній сцені на репетиції, а і на виступі, я відчував себе частиною цієї команди в той момент. Коли я виступав з ними або репетирував, це, неймовірно, передається їх спокій. Вони сказали, що залюбки мені допоможуть з усіма моїми початками моєї кар'єри, і я їм дуже щиро вдячний за ці слова. Коли ми співали пісню «Океан Ельзи, обійми» українською мовою на цілий стадіон, 60 там, або навіть більше тисяч людей, я відчував якусь об'єднаність людей, бо люди з України підспівували. Люди, які не знали мову, вони просто хлопали в такт і підтримували якось. Це було як порив енергії усіх людей, які були на стадіоні. Перед виступом я шукав, чи будуть прапори українські. Я чув нашу власну мову, коли був посеред стадіону. В соцмережах бачив багато відгуків від людей, які вдячні мені за цей виступ. І це теж були українці, як і люди з усього світу. Звичайно, після 24 лютого життя більшості українців змінилося. І моє так само. Я живу в Польщі, я відчув тут неймовірну підтримку від поляків до українського народу. Коли я співаю українські пісні на вулиці, бачу українських людей, які приходять і співають разом зі мною. Хочуть відчути частину своєї культури тут, в Варшаві. Це дуже приємно і це об'єднує нас. І саме ця енергія людей надихає мене зараз не сидіти на місці і робити те, що я зараз роблю. Робити музику, робити творчість, поширювати це максимально на весь світ і казати про Україну, про те, що відбувається в світі. Обійми мене, обійми мене, обійми.